Дружимо, випиваємо, розходимося. Компанія підлітків після алкогольного відпочинку на пляжі лишила свою подругу. У соцмережах з'явилося відео, як після годинного перебування на сонці медики швидкою намагаються привести до тями 14-річну дівчину. За словами авторів відео, підлітки вживали пиво та горілку. Коли одна з них такий коктейль не осилила, її просто залишили на піску. Годину вона провела на спеці і самостійно викликала швидку. Медики діагностували алкогольне отруєння.